Не буду коментувати. В'ячеславе, яка ситуація загалом на напрямку? Які останні події? Ну, ситуація доволі критична насправді. Ми тривалий час тримали позиції на околицях Селідова. Стояли так само і дружні наші підрозділи, бригади. Тримали довгий час, але постійні штурми, постійна, так можна сказати, м'ясорубка, постійні наступи живої сили, техніки, і скільки не знищується на цьому напрямку, цифри просто колосальні, а штурм по факту не закінчується. Я, чесно, для мене розуміння дуже мало, як так може відбуватися, коли армія може собі дозволити за тиждень на нашому невеличкому напрямку, вони там штурмували одне село, протяжністю одна вулиця, кілометр, вони там поклали 600 людей живої сили, там ціла дорога була встеляна мертвими тілами російських солдат, так сказати, то я думав би, що вони мали б відступити, перегрупуватися, але видно в їх такі резерви, що вони постійно наступають, і наступи не зменшуються. Тому вони все одно мають якісь певні успіхи, хтось десь закріпиться, 300, і один-два зайдуть. І от така ситуація сталася із Селідова. Тримали передові позиції, десь вони проломили, всі в ту щілину почали сунути, почали проходити. Вони, незважаючи, вони, ну, у нас такого навіть немає, розумієте, якщо у нас рухається і хтось там, не дай Бог, поранений, чи ще щось проводиться евакуація, у нас, ну, припиняються такі дії, якби, а вони не зважають, вони можуть іти, якщо падає побратим, вони продовжують рух все одно далі, не зважаючи, він 300-й, 200-й, чи можуть йому допомогти, надати допомогу, на це ніхто не зважає. А навіть ще гірше було один раз, нами з дрона у нас була вражена піхота, двоє, ну, дві одиниці пересувалися, ми одного затрисотили, він впав, він взяв свою зброю, а той продовжив рухатися, він допомогу ніяку не надавав побратиму своєму. Він продовжив рухатися, і цей поранений взяв автомат і почав стріляти у свого ж товариша, який від нього втік. Ну, ага. Тобто така у їх взаємодія. Ну і такий моральний стан, я так думаю, йдуть по трупах. Дякую, В'ячеславе, за те, що розповіли. В'ячеслав, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 68-ї окремої єгерської бригади «Шершні Довбуша», був з нами наживо, говорили про ситуацію на Покровському напрямку і, зокрема, почули від В'ячеслава про розстріли мирних мешканців Селидового.